цей час ми навчалися працювати на поліграфі, дізналися, з яких компонентів він складається. Вивчили основи роботи з поліграфом. Вони повинні були вже провести підготовчу бесіду, скажімо так, до самого запису тесту, записати тест і зробити правильний висновок, об'єктивний. Основне завдання цих курсів, базових курсів для поліграфологів, було підготовити спеціалістів поліграфа для Державної прикордонної служби України. Головна ідея – це збільшити кількість діючих поліграфологів, які будуть тестувати представників різних відомств України, щоб забезпечити відбір найкращих кадрів з метою боротьби з корупцією та забезпечення верховенства права. Завдяки посольству Сполучених Штатів Америки в Україні відбувся цей випуск і попередні курси 2017 року для Державної прикордонної служби України. Підготовлено 27 спеціалістів-поліграфологів і забезпечено спеціальною апаратурою.